Вітаю вас, друзі! Сьогодні Software and Computer Museum розповість вам про найвдалішу ігрову приставку Sony. Портативна консоль PSP 2000 Slim and Light в США відома як 2001. PSP Slim є універсальним ігровим портативним кишеньковим пристроєм. Це друге покоління консолі, оновлена версія PSP 1000. І, як стає зрозуміло з назви, Slim and Light, вона стала більш легкою і тонкою, ніж тисячна модель. Sony вийшла на ринок приставок в далекому 1994 році. Щоб заявити про себе, їй необхідно було випередити серйозних конкурентів в особі Sega та Nintendo. Про приставки Nintendo дивіться наше відео за посиланням в верхньому правому куточку. У структурі Sony створили навіть окремий департамент, який займається впровадженням передових технологій у сфері електронних ігор. У 2003 році на прес-конференції перед E3, це виставка електронних розваг, Sony анонсувала розробку PlayStation Portable. PlayStation 3. Sony Computer Entertainment will be launching new handheld entertainment platform in 2004. І хоча прототип консолі не був представлений ні на самій прес-конференції, ні на виставці E3, Sony опублікувала велику кількість технічних деталей про нову систему. Тоді CEO Sony Computer Entertainment Кен Кутарагі назвав пристрій «Walkman 21-го століття» – підтвердження мультимедіа можливостей консолі. Кен Кутарагі відомий як батько PlayStation. Саме він придумав назву пристрою. Перші концептуальні зображення PSP з'явилися в листопаді 2003 року. А на прес-конференції під час E3 2004 року PSP була офіційно продемонстрована і відразу ж привернула до себе загальну увагу. Революційність новинки полягала в тому, що в якості носія інформації в ній вперше був використаний Universal Media Disk. Це універсальний медіадиск, оптичний накопичувач, що дозволяє швидше завантажувати гру. Він мав набагато більшу ємність, ніж картриджі з таким самим розміром. Велика ємність дозволяла іграм на PSP мати кращу графіку в порівнянні з конкурентами. Але трошки повернемось до PSP 1000. Її успіх став базою для створення оновленої версії консолі PSP 2000. Була замінена ергономіка. Наприклад, перемикач для VLAN-мережі змістився, щоб не натискати його випадково. Динаміки піднялися вгору, збільшилася яскравість дисплею та з'явилася можливість заряджати PSP за допомогою USB. Нова модифікація позбулася інфрачервоного порту, але обзавелася відеовиходом, що дозволило підключати її до телевізора. Ігрову консоль Sony PlayStation Portable можна сміливо назвати чемпіоном в своєму класі. Варіації консолі випускалися протягом 9 років, без якихось істотних змін апаратної начинки. А вона все так само залишається популярною і улюбленою. Модель PSP 2000 Slim and Light багато хто вважає найвдалішою у всій лінійці, навіть у порівнянні з наступними моделями. PSP 2000 Slim and Light з постійною прошивкою має ряд переваг перед новими PSP Slim 3000 і PSP Go. Основним мінусом модифікації Slim 3000 та Go в порівнянні з PSP 2000 можна вважати можливість програмної поломки бріка приставки. Брік означає, що якийсь файл у флеш-пам'яті зіпсований, пошкоджений, і PSP не включається взагалі. Тобто у Slim 3000 та Go була можливість повного виведення їх з ладу, що не піддається ремонту.
PSP Slim 2000 з постійною прошивкою можливо відновити після такого системного збою, бріка. А ось Slim 3000 та Go немає можливості відновлювати при повному збої. Але функціональність PSP одними іграми не обмежується. Можливості цієї портативної консолі дозволяють використовувати її як в якості ігрового гаджета, так і в якості мініатюрного відеоплеєра. Прослуховування музики, читання електронних книг, спілкування по Skype, серфінг по інтернет – це далеко не всі можливості PSP. До речі, як показують опитування, більшість користувачів PlayStation швидше відмовиться від користування мобільним телефоном або сайтами соціальних мереж, ніж від відеоігор. А 40% власників PlayStation не хочуть заводити стосунки з тими, хто буде заважати їм грати. І при нових знайомствах вже на третьому побаченні завзяті гравці намагаються представити нового партнера своїй приставці і розповісти про свій спосіб життя, інакше у них нічого не вийде. І це дуже правильне рішення. Краще відразу про все домовитися, а то тільки почнеш грати, а тебе просять попилососити. До речі, скільки годин поспіль ви можете грати в приставку? Як вам така статистика? 6 гравців зі 100 грають 1-3 години поспіль. 32 гравці грають від 3 до 5 годин. А 38 гравців можуть всидіти аж до 10 годин. І ось тільки уявіть собі, 22 гравця зі 100 легко долають 10-годинний бар'єр. Оце так витривалість. Мало того, третина гравців під час гри не їсть взагалі для максимальної концентрації. Уявляєте? Цікаво, чи є серед наших слухачів такі чемпіони? І що ви вважаєте за краще їсти під час гри? Найпопулярніша їжа в усьому світі під час гри – це, звичайно, чіпси та піца. На другому місці льодяники і цукерки, а ось попкорн, овочі, фрукти визнають лише 2 гравця з сотні. Воно, звичайно, зрозуміло, піца дасть більше енергії для гри, ніж яблуко. Але все ж потрібно подумати і про здоров'я, щоб бути не тільки віртуально, а й реально здоровим і сильним. Наприклад, як один з найпопулярніших персонажів, створених Sony для своїх ігор – Кратос з екшену God of War. До речі, Кратос прийшов в ігри з давньогрецької міфології, а міфи, потрібно вам сказати, це ж така ж крута річ, як і Всесвіт Марвел, в яку, до речі, багато персонажів прийшли саме з міфів. Так от, Кратос – це молодший титан, син титана Паланта і Стікс. Вона була уособленням первісного жаху. Кратос був союзником верховного бога Зевса в боротьбі з титанами. У трагедії Схіла прикутий Прометей Кратос був слугою Зевса. І якщо ви знайомі з міфом про Прометея, то саме Кратос допоміг Гефестові виконати наказ розгніваного Зевса – прикувати Прометея до скелі. Але повернемося до приставки. Наостанок, повертаючись до Sony, потрібно зауважити, що незважаючи на те, що пройшло більше 25 років з моменту вступу Sony в гру, вона, як і раніше, займає лідируючі позиції, постійно вдосконалюючи графіку, продуктивність і дизайн. Абсолютно всі версії її консолей стали топовими. PlayStation 1 взагалі спочатку була задумана як освітній проєкт, хоча потім і виявилося, що в іграх їй немає рівних. PlayStation 2 – найбільш продавана приставка в світі. І, до речі, PlayStation 2 виявилася першою у світі приставкою, графічні можливості якої були кращими, ніж у персональних комп'ютерів під час її випуску. Ну а модель PSP 2000 Slim & Light, як ми казали раніше, багато ігроманів вважають найвдалішою приставкою у всій лінійці PlayStation. Пишіть нам у коментарях свої вподобання в ігрових приставках та висловлюйте побажання відео, на які теми вам були б цікаві. До нових зустрічей!